День з Елтоном Джоном у Києві. Всесвітньо відомий музикант узяв участь у благодійній акції з профілактики та боротьби зі СНІДом. Для цього спеціально прибув в Україну. Як це було, розкажуть наші кореспонденти. Сер Елтон Джон приїхав до Києва як учасник руху боротьби із ВІЛ. Побачити свого кумира наживо зібралися сотні шанувальників. Та насамперед Елтон Джон зустрівся з волонтерами, а потім поспілкувався з людьми з ВІЛ позитивним статусом. Приїхав музикант на запрошення фонду Олени Пінчук. За словами виконавця, Україна йому дуже полюбилася. Востаннє він приїздив 6 років тому. Я дуже радий повернутися в Україну. Зараз за допомогою Олени та Віктора, а також фонду Олени Пінчук, ми працюємо разом, щоб забезпечити більш здоровий спосіб життя людям, яким поставили діагноз ВІЛ, щоб вони могли повноцінно жити в Україні. За даними фонду Олени Пінчук, в країні щодня виявляють близько 50 випадків зараження вірусом імунодефіциту. І найчастіше вже на стадії СНІДу. Щоб привернути увагу до проблеми, музикант вирішив провести акцію «День з Елтоном Джоном». Усі зібрані гроші спрямують на створення центру для людей з цією недугою. Мені кажется, это потрясающе прошло очередной очень важный визит для Украины. Он очень любит Украину, для него это очень важное место, где его сердце, и он обещал, что он будет продолжать помогать нам бороться со СПИДом в Украине. Я думаю, мы сможем реализовать еще очень много интересных и важных проектов. Елтон Джон займається проблемою боротьби із ВІЛ вже близько 20 років. У 92-му музикант навіть заснував свій фонд. Відтоді учені знайшли ефективні методи і діагностики, і лікування цього захворювання. Головне – виявити вірус вчасно. Тож під час зустрічі для молоді провели ігри і тести. А для співака влаштували незвичайний флешмоб. Кілька сотень людей разом заспівали пісню «Can you feel the love tonight?». Вдячні, що він продвигає це все, вдячні, що відстоює права тих, в кого немає можливості їх відстояти. У січні цього року Елтон Джон повідомив про своє прощальне світове турне, але з Україною не прощається. Пообіцяв повернутися вже незабаром. Даніл Снісар, Наталія Шумакова, Сергій Коваль. Новини, телеканал Інтер.